Роботою, що вкрай зацікавила відвідувачів, своєю незвичністю та новизною стала фотоінсталяція на великих плазмових панелях «Дочки-матері» Віти та Ані Буйвіт. Серія робіт розповідає про взаємовідносини між найближчими людьми. Жінки на фотографіях плачуть від радості чи співпереживання. У проєкті Віта Буйвіт використала техніку динамічної фотографії – новий прийом в рамках мультимедійного мистецтва. Фотографії, що демонструються на моніторах, залишаються статичними, рухається тільки сльоза на обличчях жінок.